Вітаю! В ефірі новини АТН у студії Христина Сика. Коротко про головне. Я не знав, що жертви є. А коли я приїхав, машину вдома поставив і зайшов, а мені кажуть, та там так і так. Ось я в шокі був. На Харківщині у вогні загинули 9-річна дівчинка та її бабуся. Поліція за фактом смертельної пожежі розпочала розслідування. Сразу була операція, звісно. Сразу була операція, зараз вона в крайне критичному стані, в дуже тяжкому стані. Врачі борються за життя, і вона знаходиться в комі. Зимові розваги, що закінчилися комою. Жінка отримала тяжкі травми, катаючись на тюбінгу в Харківській Швейцарії. Ну, розмовляють, все просять, все, ігрушки, ну, звісно, мультики. І рисуємо, і розвлікаємо, і розмовляємо. Дівчинка, що разом із братом втратила батьків у ДТП на Кільцевій, проведе в лікарні щонайменше півтора місяці. Після цього вчитиметься наново ходити. Її братик досі в тяжкому стані. Тепер детальніше. Нищівна пожежа на Харківщині. Вогонь забрав життя 9-річної дівчинки та її бабусі. Родичі до останнього сподівалися, що вони живі, але прямо під час гасіння рятувальники натрапили на тіла загиблих. Медики встановили, що вони отруїлися чадним газом і не змогли самостійно вибратися з вогняної пастки. Що могло стати причиною займання, з'ясовував Віталій Залевський. Вогонь охопив приватний будинок у селі Покотилівка. Коли пожежу загасили і рятувальники потрапили всередину, на них чекала страшна картина. На полу лежали тіла двох загиблих, причому одне з них було дитячим. Пожежа забрала життя 9-річної дівчинки та її 45-річної бабусі. Родич загиблих Вадим говорить, що про займання він дізнався телефоном від знайомих, але до останнього вірив, що всі живі. Я лично їхав з роботи, коли мені позвонили, я думаю, да поїду, тому що ж як родственники, мало ли ж. Я не знав, що жертви є. А коли я приїхав, машину вдома поставив і зайшов, а мені кажуть, та там так і так. Ось я в шокі був. Першими густий дим, який виривався з вікон будинку, побачили сусіди, які викликали на допомогу вогнеборців та медиків. Очевидці намагалися самостійно загасити полум'я, але їхні зусилля були марними. Площа пожежі складала вже майже 100 квадратних метрів. Бо я цих людей знаю, як би мої сусіди, ну, нормально спілкувалися. От. Реакція не дуже, як би немножко до сих пор в шокі. Тому нічого більше додати не можу. Речник ДСНС Євген Василенко запевняє, що таку масштабну пожежу міг спричинити обігрівач, який власники будинку зробили самостійно. На місці буде працювати лабораторія Державної служби з надзвичайних ситуацій по з'ясуванню остаточної причини виникнення пожежі. Виявили тіла безпосередньо у кімнаті і бабусі, і дівчинки. За попередніми даними директора Центру екстреної медичної допомоги, жінка з дівчинкою померли через отруєння чадним газом. На місці продовжують працювати слідчі, які з'ясують усі причини та обставини трагічного інциденту. Віталій Залевський, Ярослав Василенко, агентство телевідіння «Новості». Розваги в гірськолижному комплексі завершились трагедією. Вихідними жінка разом з двома дітьми приїхала до Харківської Швейцарії, щоб покататись на тюбінгах. Але під час спуску вона впала, а коли піднялась та намагалась зійти з траси, її збив чоловік, котрий саме з'їжджав з гори. Після удару жінка вже не змогла підвестись. Наразі вона у лікарні, а медики борються за її життя. Євген разом зі своєю родиною приїхав до Харківської Швейцарії, аби відпочити та покататись на тюбінгу. Але через нещасний випадок, котрий стався тут кілька днів тому, гірку для спуску закрили. Чоловік один упав, неудачний, його хтось збив, і всі одразу, от опасно. От, люди в прошлому році катались, в цьому році катались, і, звісно, це травма опасна. І хто сюди приходить,
должен на это рассчитывать. Інцидент, про який йдеться, стався 16 січня. 47-річна Надія разом зі своїм 10-річним сином та його однокласником також приїхали сюди, аби відпочити. Про події того дня розповідає сестра Надії Тетяна. Жінка каже, під час спуску на тюбінгу сестра перевернулась та впала. На допомогу їй одразу прибігли люди, котрі були поряд. Допомогли піднятись та збирались відвести жінку подалі від гірки. Та попросили співробітників комплексу, аби вони на деякий час призупинили роботу та не дозволяли людям спускатись на тюбінгах. Втім, прохання співробітники проігнорували. І вже за кілька хвилин на шаленій швидкості в Надію влетів тюбінг із чоловіком, котрий саме спускався згори. Від удару жінка знову впала та вже не змогла самостійно підвестись. Діти та інші відвідувачі змогли вчасно відскочити у бік, тому вони не постраждали. И этот удар, конечно, был критичный. То есть, если бы остановили работу и не было этого второго удара, то было бы все гораздо проще, чем происходит сейчас. И, а после этого, через какое-то время, допустим, не знаю, там 15-20 минут только, спустились кто-то из сотрудников и стали ее, у нее кровь из носа, и она лежит. Після нещасного випадку співробітники комплексу й досі не зв'язалися з родичами Надії. Телефонні дзвінки адміністрація ігнорує. Тим часом постраждала знаходиться в лікарні. Вона в комі, а медики продовжують боротись за її життя. Зразу була операція, звісно. Зразу була операція, зараз вона в крайне критичному стані, в дуже важкому стані. Врачі борються за життя, і вона знаходиться в комі. Подібний випадок стався і рік тому. Тоді 31-річна Карина разом з сестрою та трьома доньками теж вирішила тут покататись. Взяла на прокат тюбінг і разом з 3-річною донечкою спускалась трасою. Але розваги вийшли з-під контролю, і жінка з маленькою дитиною перелетіла через огорожу. В результаті падіння дівчинка сильно злякалась, але серйозних травм не отримала. Але жінці знадобилась медична допомога. Лікаря на території Харківської Швейцарії не було, тож обробити рани жінці допомогли в тамтешньому кафе. У випадку із Надією лікарів поруч так само не було, тож співробітники комплексу самотужки підняли постраждалу нагору, що, на думку рідних, ще погіршило її стан. Когда в нее влетел мужчина, и уже было понятно, что человек не совсем себе, пошла резко, обильно кровь из носа, они, как мне сказал свидетель, что они позвонили кому-то, ходили рядом, объясняли ситуацию, после чего они пытались поднять маму методом того, что они начали тащить. Они посадили на багги, не дождавшись скорую, и отвезли ее наверх, после чего они удалились. Знімальній групі «Новин АТН» також не вдалося поспілкуватись з керівництвом комплексу, адже на дзвінки та повідомлення протягом дня вони не відповідали. Зустрітись з кимось із адміністрації на місці також не вдалося. А ось поліції повідомили, родичі постраждалої жінки до правоохоронців із офіційною заявою поки що не звертались. Прокуратурі натомість повідомили, за даним фактом вже розпочато кримінальне провадження. Також триває досудове розслідування, з'ясовуються всі обставини події. Олена Клименко, Владислав Самойлов, агентство телевидения «Новости». Лікування та реабілітація 3-річної дівчинки, яка разом із братом втратила батьків в ДТП на Кільцевій 12 січня, триватиме близько 2 місяців. У неї скелетна травма та перелам обох стегон, тож ніжки закріпили спеціальними конструкціями. Лікарі кажуть, практика показує, що отримавши таку травму в юному віці, пацієнти повертаються до нормального життя. Але дівчинка повинна буде навчитися ходити заново. В якому стані сьогодні вона та її братик, та хто все ж стане опікуном дітей – в наступному сюжеті. З понеділка, відколи 3-річну Юлю з лікарні швидкої та невідкладної допомоги перевели до ортопедичного відділення 17-ї лікарні, Ірина весь час поруч із нею. Хоча стан онуки потроху стає кращим, і сьогодні він стабільний, вона дуже потребує рідних. Дівчинку дещо лякають білі халати, тож вона може трохи вередувати. Тому іграшки, мультики та малювання якнайкраще допомагають відволікати дитину. Уже і температура у неї менше з'являється, ну, болі ще є, обезболюючі ми ще приймаємо. А так вона краще. Ну, спить ще не дуже, ну, капризничає, як і всі діти. Вона розмовляє, все просить, все, іграшки, ну, звісно. Мультики і рисуємо, і розвлікаємо, і розмовляємо.
Після ДТП дівчинку привезли до лікарні із скелетною травмою та переломом обох стегон. Зараз вона на ліжковому скелетному витягу під постійним наглядом лікарів та консультантів. Сідати їй не можна. Запланований курс лікування разом із реабілітацією – приблизно 2 місяці, розповідає головний лікар Дмитро Черепов. Після дитину наново вчитимуть ходити. Мы планируем за 1,5-2 месяца, чтобы ребенка мы уже поставили на ножки, дали ему реабилитацию после скелетного вытяжения, заново научили ему, потому что 3-летний возраст, это буквально недавно, она только самостоятельно после рождения начала ходить. Поэтому мы ему предоставим реабилитацию после этого длительного кроватного пребывания. У майбутньому дівчинка має повністю відновитися та стати на ноги. Для цього лікарі зараз роблять все можливе, каже Дмитро Черепов. Тож у неї залишиться лише згадка дитячої пам'яті. Аби виправити це, з малечою та усією родиною працюють психологи. Що стосується братика Юлі, 3-річного Дениса, щоднями прийшов до тями і почав самостійно дихати, то його стан досі залишається стабільно тяжким. Він залишається у лікарні швидкої та невідкладної допомоги. З ним по черзі знаходяться інша бабуся та тітка. Їх ненадовго пускають до дитини, каже Ірина. Він вже теж набирається сил. Вчора доктора сказали, що він навіть розмовляти вже почав. Уже і кушати. Сьогодні супчик попросили, таке пюре, щоб мог вже сам самостійно кушати. Мер Харкова Ігор Терехов, який сьогодні провідував обох малюків, запевнив, у дітей є все необхідне. Все, що необхідно, все сьогодні обезпечено, і медицинське обслуговування, і консиліум врачі, і постійно їздять врачі, і не тільки із наших городських лікарень, ми обласних спеціалістів привлекаємо, тому абсолютно все, і медикаменти, всі, які необхідні, всі сьогодні є. Длительно буде процес реабілітації, як мені кажуть врачі. Все, що буде необхідно, ми повністю будемо робити для того, щоб виходити дітей. Опіку над двійнятами зараз оформляє сестра їхньої мами Олена. Їй 32 роки, вона працює вихователем у дитячому садку. Христина Асика, Владислав Самойлов, агентство телевізійні новості. В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. Велике збільшення направлень і госпіталізації є, але вона невеличка. А 2 тижні тому у нас було близько 160-165 хворих, на теперішній ранок, на сьогодні, 197 хворих. В Україні розпочалася нова хвиля COVID-19. Погіршення епідситуації спостерігається і на Харківщині. Ця інформація вначале мене удивляла. Тепер я не удивляюсь і навіть як-то к этому отношусь спокійно. Мені кажется, це спеціально люди роблять, щоб ми волновались. Незважаючи на повідомлення про замінування всіх шкіл Харкова, уроки не скасовували. Перевірки анонімних повідомлень проводились вибірково. Девочки наши уже достаточно взрослые. Больше они могут вырасти, но не намного. Дело в том, что самые большие пингвины в мире – это королевский пингвин и императорский пингвин. 20 січня у всьому світі відзначається День поінформованості про пінгвінів. Екологічна ініціатива покликана розповісти якомога більшій кількості людей про антарктичних птахів. Подробиці у регіональному випуску вже за мить. Стрімке зростання рівня захворюваності на COVID-19. На Харківщину насувається нова хвиля коронавірусу. За добу в регіоні цей діагноз підтвердили вже у понад 900 пацієнтів. Більше 10 відділень, травмпункт, хоспіс та операційна. До цього списку допомоги, що надають в багатопрофільній лікарні номер 17, у квітні 2020 року додалась ще й робота з ковід-пацієнтами. Тоді було розгорнуто трохи більше 500 ліжок. По мірі загострення ситуації цю кількість збільшували. Сьогодні, після певного затища, в лікарні знову спостерігають збільшення кількості госпіталізацій. З 420 ліжок зайняті майже половина. Велике збільшення направлень і госпіталізації є, але вона невеличка.
2 тижні тому у нас було близько 160-165 хворих, на теперішній ранок, на сьогодні, 197 хворих. Минулої доби на Харківщині виявили 931 випадок коронавірусу. Це найбільший рівень захворюваності в регіоні від минулої осені. Давайте не нагнітати обстановку, яка є. Да, є у нас сьогодні підйом заболіваємості. Ми не говоримо сьогодні о сплеску, а говоримо о підйомі. Харків готов. І за цей період, поки був колосальний спад, ми ще більше підготувалися. Все необхідне забезпечено, обладнання забезпечено, тому я впевнений, пройдемо достойно цей визов. Тим часом у МОЗ повідомили, в Україні вже розпочався спалах коронавірусної хвороби, обумовлений поширенням штаму омікрон. Про це на брифінгу повідомив Віктор Ляшко. Епіцентр спалаху – Західна Україна. За словами Ляшка, про домінування штаму омікрон говорити ще зарано, але те, що він вже є на території країни, говорить, що потрібно готуватися до загострення ситуації. Міністерство охорони здоров'я звернулося з листом до Кабінету міністрів України з проханням скликати комісію ТЕБ та НС та розглянути питання встановлення на території Івано-Франківської області червоний рівень епідемічної небезпеки. Нагадаю, що на сьогодні у нас всі регіони перебували в жовтому або в сигнальному помаранчевому рівні епідемічної небезпеки. Ляшко розповів, що однією з причин швидшого поширення коронавірусу штаму омікрон є менший інкубаційний період. А от перебіг захворювання при інфікуванні ним викликає у хворих проблеми із дефіцитом кисню рідше, ніж за інфікування дельтою. Не такий високий і рівень госпіталізації порівняно із нею ж. Христина Асика, Владислав Самойлов, агентство телевидения новості. Хвиля масових псевдомінувань повертається. Анонімне повідомлення з'явилось на електронній пошті Служби безпеки України. У ньому невідомі повідомили про мінування усіх шкіл Харкова. Тому правоохоронцям вкотре довелося шукати вибухівки. Чи знайшли цього разу, дивіться у наступному сюжеті. Сьогодні зранку близько 7:00 на електронну адресу Управління Служби безпеки України в Харківській області прийшло анонімне повідомлення. У ньому йшлося про замінування усіх шкіл міста. Через можливу загрозу правоохоронці разом з вибухотехніками одразу почали перевіряти навчальні заклади. Незважаючи на повідомлення, навчальний процес не переривали. Він проходив у штатному режимі. Самі ж харків'яни зізнаються, що вже звикли до інформації про псевдомінування. Проте говорить, що хвилювання щоразу повертається. Ну, звісно, я хвилююся о своїх внучках. У мене їх тут учиться 3 внучки, тому за кожну хвилююся. Але, ісходя з моєї практики на історії моєї роботи в цій школі, таких замінувань, як ви кажете, було кілька разів. Ну, от виходили сюди, смотрели, как тут разбирались, искали, но ничего не находили. Эта информация вначале меня удивляла. Теперь я не удивляюсь и даже как-то к этому отношусь спокойно. Мне кажется, это специально люди делают, чтобы мы волновались, зря нервничали. Нельзя поддаваться панике. Надо все-таки, а с другой стороны, если поступает такое, а вдруг правда? Нет, ну все-таки не паниковать не надо. А в центре города всегда веселее тем, кто этим занимается, правильно? Шуму больше. Поэтому... Ну откуда такие люди берутся, я вообще не знаю. И почему их не отслеживают? Это не так уж сложно. В СБУ пояснили, що такі повідомлення не підтверджуються на практиці, а націлені на створення напруження та панічних настроїв серед українців. Віталій Залевський, Ярослав Василенко, агентство телевидения новості. Досвід переміг новаторство. Обласна конкурсна комісія визначилася з тим, хто керуватиме знаковими культурними об'єктами Харкова – театром Пушкіна та історичним музеєм. Вибір був непростим та скандальним. Харківський історичний музей вже кілька місяців працює без директора. Після звільнення Володимира Цегульова обласна конкурсна комісія тричі засідала, аби визначитися з кандидатурою, та змогла зробити це лише зараз. На посаду претендували екс-керівник обласного департаменту культури Олег Яцина, журналіст, автор історичних фільмів Ігор Піддубний та заступник директора музею Ольга Сошникова.
Перші два кандидати робили ставку на новаторський розвиток установи, розширення експозиції коштом спонсорської допомоги. Сошникова ж більш відома своєю науковою діяльністю і була підтримана колективом. Однак на новій посаді їй доведеться перш за все бути менеджером. Будівля музею потребує термінової реконструкції. Зокрема, це стосується нової скляної частини. Її звели у 2011 році, витративши 15 мільйонів гривень з міської скарбниці. Та до ладу так і не довели. Замість сучасної зали вийшов парник, який руйнує історичну частину будівлі. Щоб завершити реконструкцію, необхідно знайти у бюджеті або поза ним понад 100 мільйонів гривень. Я впевнена, що вдасться добудувати, оскільки ми всі харків'яни цього дуже прагнемо. І я впевнена в цьому, що ми це разом зробимо обов'язково. Не менш суперечливим був конкурс на посаду директора театру імені Пушкіна. Він вже рік без керівника. Влітку конкурс виграв депутат облради чорнобилець Олег Вінник, але колеги з облради не погодили його призначення. Цього разу на посаду претендували 8 осіб – від експрацівників прокуратури до діячів інших театрів. Однією з претенденток на посаду стала Світлана Олешко – режисерка та продюсерка, засновниця недержавного театру «Арабески». Її активно підтримувала громадськість, адже Олешко говорила про модернізацію театру, зміни його репертуара з розважально-російськомовного на модерновий український. Але її несподівано виключили з конкурсу через те, що вона подала неповний пакет документів, а саме був відсутній сертифікат про володіння українською мовою. Ну, це такий абсурд, тому що дійсно всі прекрасно знають мою позицію і знання мови і так далі. Насправді можна було би сказати, щоб, якщо формально документ потрібен, я б могла його принести на я могла б його принести на наступне засідання. Після публічної критики Олешко все ж таки до конкурсу допустили, але за неї не проголосували. Виграла конкурс театрознавець Інга Лобанова, яка була художнім керівником Харківської філармонії, викладала у вищих навчальних закладах. У своєму мотиваційному листі Лобанова написала, що багато років спостерігає за творчою діяльністю театру та займалась його історією. Також вона мала рекомендаційний лист голови Національної спілки театральних діячів України. Втім, обидві кандидатури директорки музею та театру повинні ще затвердити в облраді. Марина Ніколаєва, Андрій Руденков, агентство телевідіння «Новості». Вони смішно ходять, бездоганно плавають та зовсім не вміють літати. Пінгвіни – унікальні птахи, задля яких і створили сьогоднішнє свято, аби люди якомога більше дізналися про цих дивовижних істот. А зокрема, замислилися, як і чим можна допомогти пернатим, аби їх чисельність не зменшувалася. Вони не літають, та натомість є асами плавання і пірнання, а ще зірцями вірності. Йдеться про одних з найзвичайніших птахів у світі – пінгвінів. Саме їм і присвячено сьогоднішній день у міжнародних екологічних реєстрах. Аби люди дізналися про пінгвінів та проблеми виживання цього виду, адже чисельність цих птахів з кожним роком поступово зменшується. У Харкові віднедавна з'явилася можливість не лише розказувати, а й показувати пінгвінів. У місцевому звіринці оселилися три самочки пінгвіна Гумбольта – Маргарет, Агата та Шарлота. Представниці даного виду досить маленькі, тож, за словами Альони Федорченко, інколи відвідувачі думають, що це малюки. Девочки наши уже достаточно взрослые. Больше они могут вырасти, но не намного. Дело в том, что самые большие пингвины в мире – это королевский пингвин и императорский пингвин. Императорский пингвин – самый большой, до метра роста, королевский – чуть поменьше. Большинство пингвинов, они сами по себе не крупных размеров, особенно те, кто проживают вот в южных регионах Африки и, соответственно, Южной Америки. И вот очковые пингвины, они тоже достаточно небольшие. Дівчатка переїхали до України з Німеччини ще в жовтні і з того часу вже повністю адаптувалися у новій домівці. І навіть вже обрали собі за лідерку своєї маленької колонії Агату. Саме вона, за словами Альони Федорченко, контролює смакування салакою та мойвою. І вона чітко слідить за тим, щоб дівчатки підходили по очереді, хоча, звісно, коли приходять к ним з відром риби, забувають все про очередність і бігуть вперед, не останавливаясь. Ну, зато все хорошо. Сразу видно, что у них хорошее настроение, что они радуются. Мы сейчас работаем над тем, чтобы они были более контактными, чтобы они привыкали уже к людям. Ну и также ожидаем приезда других их сородичей для размножения, так как мы непосредственно участвуем в программе по сохранению этого вида. Нині ж, за словами зоологині, побачити пінгвінів Гумбольта в Україні можна лише у Харкові.
Аліна Лисичкіна, агентство телевидения новости. Ви дивилися новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. У студії працювала Христина Асика. До побачення.